Коротше, плиска, хом'ячок, мазафака, йоу. Ми лягаємо спати. Ви бачили кінцеві події. Вова знову болів стіл, розбив стакан. Дейнек. Ми дуже співчуваємо Дейнекові за його кружку. Я Віталік говорю. Серйозно. Бачите, я лягаю тверезий. Я не п'яний. Бачите, я дивлюся на одну точку. Я дивлюся на одну точку. Бачите? Раз. О, зрачок. Ні, я просто не знаю, як сказати, що я тверезий. Я не знаю. О, бачите, п'яний чоловік зайшов. Тепер я можу... Бачите, знову бабій, останній раз. Убалив стіл. Знову бабій. І знову бабій. Убалив стіл, блядь. Не знову. Бачите, чоловік п'яний. Чим нема, да? Видите мені на ноги, на цьому розмішку. Короче, мазафака йоу, плиска мазафака хом'ячок, мазафака хуячок, мазафака бурундучок. До свидас, малышка.